Друзі, сьогодні вибори президента Сполучених Штатів Америки, і я помітив, що як в світі загалом, так і зокрема в Україні, багато людей не орієнтуються і не розуміють, як же саме відбуваються вибори президента Сполучених Штатів Америки. А чому, наприклад, люди не розуміють, може набрати один кандидат більше голосів, а перемогти, стати президентом інший кандидат. Дозвольте мені пояснити деякі нюанси виборчого законодавства Сполучених Штатів і пояснити, як це може вплинути на сьогоднішні вибори в Сполучених Штатах. Спочатку кілька таких моментів чисто загального характеру, щоб ви розуміли, скажімо так, розвіяти деякі міфи про американські вибори. Перше, це вибори в Сполучених Штатах відбуваються не в якийсь певний день, а в якийсь певний сезон. В деяких штатах вибори дійсно тривають фактично 2 місяці. Тобто дуже довгий час дільниці діють, і реально останній місяць, а в деяких штатах навіть довше, люди могли йти і голосувати. Тому день виборів – це більше останній дедлайн, а не безпосередньо, коли відбувається голосування. Станом на сьогодні проголосувало вже більше як 90 мільйонів виборців, що майже наближається до цифри всіх виборців минулого 2016 року. Тобто, хоча сьогодні вибори тільки почалися, але більше половини виборців вже проголосували. Другий міф стосовно виборів в Сполучених Штатах – це те, що в Сполучених Штатах тільки 2 кандидати на посаду президента. І це, звичайно, не так. По-перше, кандидатів більше навіть в останньому турі, тобто є незалежні кандидати, є кандидати там від Лібертанської партії, від було колись від партії якихось зелених, тобто їх є більше. В них, можливо, немає шансу перемогти, але є більше, ніж 2 кандидати безпосередньо сьогодні, так би мовити, на бюлетні. Але друге, багато людей не розуміють, що в Сполучених Штатах вибори президента відбуваються в 2 тури, можна навіть сказати, в 2,5 тури. Тобто спочатку проходять первинні вибори, primaries, на яких може бути більше 20 кандидатів. І вже переможці цих от первинних виборів виходять, так би мовити, фінальний другий тур, і тоді вже їх справді залишається тільки там 2 плюс якісь там інші маргінали. Цього року, наприклад, від демократів було, здається, щось аж 12 кандидатів, від республіканців були розмови про більшу кількість, але в кінці ніхто не посмів кидати виклик Трампу, тому був тільки один кандидат від республіканської партії. Але, наприклад, на минулих виборах від республіканської партії було знову-таки для початку щось аж мало не 15 кандидатів. Ось, і оці от первинні вибори, вони проходять повноцінно, тобто проходять дебати, проходять голосування, все як справжні вибори, тобто це фактично є перший тур. Далі. Всі багато, напевно, чули про те, що в Сполучених Штатах система якась не така, і голосують якось не так, і саме тому вибирають на бюлетні не кандидата безпосередньо, а вибирають представника, який пізніше вибере кандидата. Але ніхто до кінця не розуміє, чому так, і як це саме працює. Спочатку поговоримо про чому так. Всі люблять критикувати цю дивну систему, і, звичайно, на мою думку, вона справді застаріла і дивна. Але мінімум на момент її прийняття, що було 250 років тому, в цьому була певна логіка. Перше, це задумка була в тому, щоб не залишити результати виборів на несвідомих, політично непідготовлених виборців. В Україні, наприклад, часто проходить флешмоб під гучною назвою «Заховай бабусин паспорт». Так? Багато наших друзів також говорять про те, що ось там якісь там тупі виборці, там умовно зі сходу, з села, з заходу, неправильно проголосують. Тому заховайте бабусин паспорт, тому що бабуся нібито голосує там за гречку, а не політично свідомо. Точно ті самі застереження були в батьків Сполучених Штатів Америки, вони якраз переживали, що давши право вибору умовно якимось там фермерам чи ковбоям, ми прирікаємо систему на право і думку тих людей, які, можливо, не до кінця розбираються в системі політики. І тому сама задумка була, що давайте дозволимо їм вибирати представників, а вже ті представники зроблять мудрий, зважений крок, тому що вони більш політично підковані. Тобто це була така основна думка, чому вибирати не напряму, а саме через представників.
Друга проблема з цією системою полягає в тому, що пропорційність голосів, тобто кількість голосів до кількості оцих представників, не пропорційна. Деякі штати чи в деяких штатах на один електоральний голос, тобто на одного представника, набагато більше людей, ніж в іншому штаті. Тобто, я дам пізніше трошки цифри, але перекоси часом бувають у розмірі 80 до 1. Тобто, на певних виборах, зокрема, як вибори в Сенат, один житель Вайомінгу вартує 80 жителів Каліфорнії, навіть 82, здається. Тобто, уявіть, якби в Україні один житель Львівської області важив у 82 рази більше, ніж один житель, скажімо, Луганської області. Тобто, дуже-дуже непропорційно. Чому так? І знову-таки, чому це не просто так, а чому в цьому є якась логіка? Багато людей не розуміють, що Сполучені Штати Америки – це сполучені держави, країни Америки. Тобто, дослівний переклад назви країни – це «The United States of America». «State» – це не штат в розумінні території, а «state», тобто слово «state» означає «держава». Так? І коли формувалися Сполучені Штати Америки, це саме був союз держав. Щось подібне, якби, наприклад, на сьогодні, скажімо, наприклад, Європейський Союз вирішив стати однією країною. Тобто є зараз скільки там, 28 чи скільки країн в Європейському Союзі, і ось вони вирішили стати однією країною. І якби таке ставалося, як це було в Сполучених Штатах 250 років тому, зрозуміло, що єдиний спосіб переконати менші країни долучитись до цього союзу – це дати їм ті самі права, як і іншим більшим країнам. Тобто, скажімо, в Європі, напевно, Словакія, Естонія, Чехія, менші країни не захотіли би ставати членами такого союзу, якби голоси на, скажімо, виборах до Сенату цієї країни були пропорційними населенню. Тому що вони прекрасно розуміли би, що Франція, Італія, Німеччина і Британія фактично повністю вирішували би долю оцього союзу з 28 країн. Тобто зрозуміло, що меншим країнам фактично не лишалось би можливості впливати на політику цього нової держави, нової країни. Точно так само, коли формувалися Сполучені Штати Америки, менші штати, менші території, менші країни переживали, що, умовно, Нью-Йорк і Техас будуть повністю вирішувати долю країни. І тому, звичайно, компромісом було дати всім штатам одинакову кількість представників в Сенаті. І зараз, наприклад, в Сенаті є 100 сенаторів, по 2 від кожного штату. Як від величезної Каліфорнії з її, здається, 43 мільйонами жителів, так і від малесенького Вайомінгу з його 500 000 жителів. Ось. Тобто, фактично, в Сенаті, який, наприклад, визначає дуже багато важливих рішень для всієї країни, якось, наприклад, нещодавно було питання імпічменту, наприклад, президента, так? Тобто, цей орган представлений сотнею, 100 сенаторами, але кожен голос чи кожен каліфорнієць має у 80 разів менше представництва в цьому органі, ніж кожен, наприклад, житель Вайомінгу. Тобто в результаті, бачите, якщо дивитись на попередні вибори президента, коли Хіларі Клінтон набрала на 3 мільйони більше голосів, це велика перевага, це дуже велика перевага. Попри те, вона не стала президентом, і попри те, в Сенаті якраз більше республіканських представників, хоча популярно по кількості голосів, судячи по останніх виборах, такі більшість людей підтримували демократів якраз чисто по цифрі. Але менше з тим Сенатом, тобто тут, здається, більш-менш все зрозуміло, справедливо чи ні, є як є. Проблема в тому, що коли доходить діло до виборів президента, щось подібне ми також спостерігаємо. Тут, звичайно, кількість оцих електоральних голосів, тобто кількість представників, які будуть голосувати за президента, є пропорційною до кількості жителів штату. Але є декілька правил, які створюють перекоси. Тобто, якби вона була ідеально пропорційна, можливо, було б не так страшно. Але перекос в тому, що, наприклад, скажімо, правило вимагає щонайменше 3 представника від кожного штату. Тобто мова йде про те, що якщо штат дуже маленький, як, наприклад, там Вайомінг чи Південна чи Північна Дакота, то вони настільки маленькі, що пропорційно їм би мало би бути приписано тільки, наприклад, один електоральний голос, а вони отримують їх аж 3. В результаті виходить ситуація, коли у виборах президента країни
один житель Вайомінгу важить в три, навіть трошки більше, ніж в три рази більше, ніж один голос, один житель від Каліфорнії. Так? Тобто, виходить, коли ми даємо оці от електоральні голоси представників жителям країни, ми їх даємо в кілька разів більше жителям одного штату на душу населення, ніж жителям іншого штату. Склалося так, що на даний момент, і так було не завжди, колись було, до речі, якраз навпаки, але останніх років 40 республіканців підтримують жителі середніх штатів, тобто штатів посередині континенту, а демократів підтримують жителі штатів не на периферії, а на побережжях. В результаті за демократів голосують жителі от таких великих штатів, як Каліфорнія, як Нью-Йорк, як Флорида, там незрозуміло, 50 на 50, але от в оцих от штатах, якраз великих на берегах, склалось так, що їхні голоси важать менше. Причому, як я казав, тобто важать менше в два, а то й в три рази. І виходить, якщо ви набираєте, перемагаєте в таких штатах, як Каліфорнія чи Нью-Йорк, це вам дає меншу перевагу, ніж якщо ви перемагаєте оці менші центральні штати. Тобто, фактично, в кінці зводиться все до того, що треба набрати не більше голосів, а більше штатів. І от якраз цих штатів якраз є більше всередині, вони менші, і вони традиційно голосують за республіканців, що створює таку перевагу для республіканців. Більше того, в більшості штатів система працює таким чином, що переможець штату забирає собі всіх представників штату. Наприклад, скажімо, я живу у Північній Кароліні, де традиційно голосується 50 на 50 республіканці-демократи. Обама переміг з перевагою в 1%, 50,5 на 49,5. Трамп переміг з 1% в перевагу на перевагу республіканців, але переможець забирав всі голоси цього штату. Тобто в нас, здається, наскільки я пам'ятаю, 18 електоральних голосів. І хоча теоретично пропорційно це було би 9 на 9, а практично один переможець забирає всі голоси. І дивіться, виходить така ситуація, коли, наприклад, скажімо, Клінтон виграла Каліфорнію, так? 43 мільйони виборців, вона виграла не всі голоси, але приблизно три чверті голосів, дві треті голосів. Але хоча вона забрала фактично штат з населенням 40 з копійками мільйонів, це їй дало тільки якусь певну кількість голосів. Тобто їй було б набагато вигідніше перемогти Каліфорнію з перевагою в один голос, тобто набрати 20 мільйонів плюс один голос і забрати всі 40 з копійками електоральних голосів цього штату, а натомість решту 20 мільйонів розподілити рівномірно між цими маленькими штатами. Але, звичайно, такого не сталося, тобто вона перемогла з величезним відривом як Каліфорнію, так і Нью-Йорк, але це їй все одно дало просто всі голоси цього штату і фактично ті голоси, які були вище 50%, вони, можна сказати, в якійсь мірі згоріли. В той же час, коли діло дійшло до Трампа, він переміг дуже багато цих от маленьких штатів з перевагою в дуже-дуже невелику кількість голосів, буквально там на кілька голосів в деяких штатах, таких як, наприклад, там, скажімо, деякі там Дакоти, Мічигани, Вісконсин і так далі. В результаті, виходить, хоча перевага була мінімальна, вона віддавала йому всі голоси цього штату. Тобто всі, скільки в них було, там 3-4, вони маленькі, але от він забирав всі ці голоси. І в результаті вийшло, що 25% всіх Трампових голосів, тобто левина доля його виборців, його електоральних голосів, його представників, була визначена 191 тисячею реальних виборців. Тобто фактично 25% всіх його електоральних голосів дало йому одне невеличке село, типу того, в якому я живу. Тобто так, в нас насправді не село, а метрополія має 1,5 мільйона жителів, але ну, уявіть собі містечко розміру менше за Рівне чи Тернопіль, фактично дає тобі 25% голосів по всій країні. І саме чому так сталося? От саме через те, що оці от маленькі штати мають непропорційно велику кількість представників, і перемігши багато оцих маленьких штатів, буквально там кожен раз на кілька тисяч голосів, Трамп набрав дуже велику кількість оцих електоральних голосів. Ось, це в деякій мірі нагадує ситуацію з так званим gerrymandering. Тобто, дозвольте мені показати такий слайд вам, напевно, який ви колись могли бачити самі. Зараз одну секундочку, відкрию свій share екран. Тобто, якщо ви, можливо, слідкуєте за політикою, ви знаєте, що є такий феномен, який називається gerrymandering, тобто це розкроювання кордонів виборчих дільниць таким чином, що один тип виборців, їхні голоси нівелюються,
а інший тип виборців, їхні голоси підсилюються. Ось, наприклад, ви бачите три можливих розподілу підрахунку голосів між умовно червоним і синім кандидатом. І уявімо, що за червоного кандидата голосують 60% населення, а за синього кандидата голосують 40% населення. Якби ми голосували безпосередньо, якби ми рахували безпосередньо бюлетні, то переможцем став би, звичайно, червоний кандидат з кількістю голосів у 60%. Так само, якби ми рахували дільниці, на яких переміг один кандидат чи інший, якби розподіл по дільницях виборців був пропорційний, то знову-таки один кандидат би набрав би явно більше. Причому, якби був розподіл такий, як от на цьому другому графіку, то червоний кандидат переміг би всі дільниці і в результаті отримав би 5 з 5 дільниць, тобто 5 представників з 5. Але якщо дуже хитро провести кордони між цими дільницями, як показано на третьому малюнку, то попри те, що 60% голосувало би за червоного кандидата, переможе все одно синій кандидат, який в цьому випадку забере 3 з 5 дільниць. Щось дуже подібне відбувається якраз з виборами президента. До речі, це не є якась гіпотетична ситуація. Знову-таки, в Північній Кароліні, де я проживаю, саме це сталося на минулих виборах. Саме з цього приводу було судове розслідування. І в кінці кінців Верховний суд призначив, що так, республіканці свідомо намалювали кордони таким чином, щоб допомогти своїй партії. І справді, якщо ви подивитесь на нашу електоральну мапу, карту, у нас є деякі такі дільниці, які отака от тоненька, потім дві такі бульки по краях. Тобто вони з'єднані тільки якоюсь дорогою. Саме ось для цієї маніпуляції. І ось якраз через те, що так склалося, що електоральні голоси якраз розбиваються трошки дивним чином, природньо так склалося, що зараз ця ситуація грає на руку республіканцям. Чи переможе Трамп, чи ні, ми не знаємо. Очевидно, по всіх прогнозах, Байден набере більше голосів. Але ми знаємо, що і Хіларі набрала більше голосів в свій час на цілих 3 мільйони, але це їй не допомогло. Щось подібне може статися сьогодні. Більше того, говорячи просто про особливості виборів цього року, багато хто планує чекати результатів і сподівається знати результати виборів вже сьогодні чи завтра. Скоріше, всього цього не станеться в цьому році. Чому? Тому що рекордна кількість людей голосують поштою. І в багатьох штатах правила дозволяють зараховувати голоси, які були відправлені поштою до кінця виборів, тобто до сьогодні. Якщо хтось, наприклад, голосує поштою сьогодні, може пройти день, два, три, поки цей поштовий конверт дійде до дільниці. Можливо, навіть довше, якщо людина, скажімо, зараз на канікулах в Каліфорнії або в Алясці, так, а голосує, наприклад, в Нью-Йорку. Це може зайняти кілька днів, поки цей голос дійде, і тому очевидно, що виборчі дільниці будуть чекати, поки всі голоси не будуть зібрані, перш ніж вони зможуть оголосити кінцеві результати виборів. А другий такий цікавий нюанс цього разу є в тому, що якщо ви слідкуєте за ситуацією в Сполучених Штатах, ви знаєте, що ставлення Трампа до ковіду було таке досить специфічне. А саме, спочатку він взагалі казав, що це все неправда, потім казав, що це змова проти нього, чи то китайців, чи то демократів. І, відповідно, його послідовники так само ставляться з певною зневагою до ковіду. Що це означає, що так склалося, що прихильники Трампа не бояться ковіду, а противники Трампа навпаки бігають і кричать, що скоро ми всі помремо і намагаються бути дуже обережними якраз з цим соціальним дистанціюванням і так далі. І що склалося, це те, що прихильники Трампа не бояться йти на виборчі дільниці голосувати вживу, а противники Трампа якраз намагаються бути соціально свідомими і утримуватися від людних місць і якраз голосувати поштою. І були дуже великі якраз і сварки, і конфлікти стосовно цих саме виборів поштою. Трамп дуже активно намагався чи то заборонити взагалі голосування поштою, чи то, наприклад, скажімо, зменшити фінансування державній пошті в Сполучених Штатах, щоб ті чи то відмовилися, чи то не могли доставити голоси. Були багато сварок на цю тему, були багато судових розслідувань, чи можна голосувати поштою, чи можна ставити скриньки, наприклад, скажімо, не всередині будівлі, а ззовні. І якраз саме по тій причині, що штаб Трампа розуміє, що заборонивши голосування не вживу, тобто не фізично,
вони відсіють велику кількість противників Трампа, які бояться ходити в людні місця. В той же час його прихильники не бояться, тому це було б йому на руку. Потім, якщо ви пам'ятаєте, була дуже велика сварка за суддю Верховного суду, яку призначили 8 днів, рівно 8 днів тому. Знову-таки, коли Обама 5 років намагався призначити свого суддю до Верховного суду, республіканці, які на той час контролювали Сенат, відмовилися навіть ставити на голосування питання. Тобто вони не проголосували проти кандидата Обами, а вони, в принципі, не виставили на голосування. Причиною було те, чи поясненням було те, що нібито це був останній рік Обами, через якийсь рік відбудуться вибори, давайте вже дочекаємося, дамо новому кандидату можливість призначити суддю, який, до речі, призначається пожиттєво, тобто який на наступні 20-30, а може і більше 40 років буде визначати, скажімо так, напрямок політики країни через судові рішення. І здавалось би, коли цього разу померла суддя кілька тижнів тому, республіканці мали би сказати, ну давайте вже дочекаємось до нового президента і дозволимо новому президенту призначати суддів. Вони цього не зробили. Вони дуже активно і, можливо, навіть, можна сказати, нагло протиснули свого кандидата і призначили її всього 8 днів тому. Більше того, на той час уже проголосувало, здається, щось 40 чи 50 мільйонів виборців. Тобто величезна кількість... Це було не тільки незадовго до виборів, а це було вже всередині виборів. Тобто проголосувало мало не половина всіх виборців. Тим не менше, вони протиснули свого кандидата. І якраз однією з таких, скажімо, версій чому, це, можливо, очікується, що вибори президента будуть вирішуватися в суді, і Верховний суд буде кінцевою інстанцією. І Трамп якраз намагався призначити свого суддю, який, можливо, буде більш прихильним до Трампа, коли діло дійде до визначення результатів виборів. Як там буде, ми точно не знаємо, але все йде до того, що вибори, результати виборів ми не будемо знати завтра чи післязавтра, а будемо чекати щонайменше додатковий тиждень, якщо не два, поки порахують всі голоси, які відправлені поштою. Пізніше дуже ймовірно, що діло дійде до суду і буде довгий розгляд суду. І вже що вирішить суд в кінці кінців, ми можемо знати, можливо, тільки під Новий рік. Звичайно, якщо станеться таке, що один кандидат буде перемагати з величезним відривом, то, в принципі, ситуація буде ясна до завтра, але дуже ймовірно, що цього не станеться, і тому запасайтеся попкорном, може бути дуже довго і весело, поки ми будемо знати, хто переміг у виборах. Окей, здається, зупинюсь тут. Якщо якісь є питання, або, можливо, я щось пропустив чи щось не точно пояснив, буду радий за ваші коментарі.